вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. 250 жителів села Івани Пусте Борщівського району сьогодні звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. Більшість людей причину знають. На Тернопільщині зафіксували другий у цьому році випадок малярії. На підставі клінічної симптоматики і лабораторних даних була виставлена малярія. Документальний фільм режисера, волонтера Української греко-католицької церкви Василя Возняка «Небо над головами» репрезентували у Тернополі. А там діти маленькі виходили, в них губи, руки трясуться, вони задають питання. Надзвичайна комісія, яка розглядала випадок із отруєнням жителів села Івани Пусте Борщівського району, прийняла рішення призупинити кроплення полів хімікатами на території села, повідомила голова цієї комісії, голова райдержадміністрації Людмила Юськів. Зазначу, 250 жителів села Івани Пусте сьогодні звернулися у сільську амбулаторію із симптомами отруєння. З них 80 дітей, повідомив лікар сімейної медицини амбулаторії села Івани Пусте Володимир Буляк. За словами сільського голови Василя Гаврилюка, причиною отруєння є речовини, якими скропили поля місцеві аграрії. На місці події були наші кореспонденти. Це майдан біля амбулаторії села Івани Пусте. Люди зібралися там о 9-й ранку. Дитині стало погано, її тошнить постійно. Відколи кроплять, перший раз скропили, то вона взагалі лежала 3 дні з діареєю, її нудило, так само і я. Всі хворі, всі перехворіли. От внучка, дивіться, яка бліда, як його, не зимують поля і тако. Якщо літак долітає, зразу через 2 години чути запах. Каже, ізоляція. Говорить, яка ізоляція, так. Кромп, а то не ізоляція, а то пахти сім. І от мене батьки перестаріли дуже все за 80 років. І зараз хворі, що мені нам робити? Симптоми отруєння у жителів Івани Пусте діагностував сімейний лікар амбулаторії Володимир Буляк. Біля 250, оцей список, бачите? Це що ми іще йдуть. Симптоми отруєння. Блювота, рвота, головна підвищення температури, де в кого пронос, отако, всі ознаки отруєння. Більшість людей причину знають, догадуються, що це після того, що кропили сонячник. Сільський голова Івани Пусте Василь Гаврилюк розповів, що аграрії повідомили про кроплення полів увечері напередодні викиду хімікатів. 17 числа до мене приїхали з Керни-Лисеї фірми, які обробляють, які на полях посіяли соняшник, значить, що будуть обробляти соняшник. Це приїхав наш Кислевський з агрономом. Під вечір це десь була година 6-7 і вручили мені папір, що будуть кропити соняшник на протязі з 18 по 22 включно. Я запитав, чим, і дали мені бумагу, що будуть кропити ураган. Ну і там написано прийняти десь якісь міри, ну що я практично не міг цього щось на протязі ночі щось зробити. Живемо тут, дихати немає чим. От дивіться, от це поле, от тут кроплять, а тут зразу вже живуть люди. Розвертаються літаки прямо над будинками, над садами. Навіть не виключають тріла. Кроплять зразу, от як кропив, там так і розвернувся в селі, де над самою хатою розвертається літак. Соломія Струс, Ганна Василенко, Андрій Бодак, новини. Наші кореспонденти зв'язалися із агрономом підприємства «Агрополіс» Віктором Кислевським. Він ситуацію прокоментував так. Ми повідомили сільську раду 2 дні назад. Так само ми Мельниці-Подільські, теж голові сільської ради, лишили повідомлення. Ми проводили обробку тільки перед вечором після 18 годин, коли температура і коли вітрини, коли нема вітру. І тільки в ранкові години десь там, ну зараз 7 годин десь там до максимум до 11 годин. Тобто ці препарати не могли спричинити такі симптоми на вашу думку? Ні, ніколи в світі. Ми навіть, коли носимо от зараз деструктори, там, це ж живі бактерії, зовсім
нічого. Є категорія людей, які тримають там теж по 50 гектарів, по 100 гектарів. Оце їхня робота, і от вони запускають ту версію, бо їм не вигідно такий конкурент, як ми. Також у селі Іване Пусте сьогодні були фахівці Тернопільського лабораторного центру. Про це нам повідомив керівник цієї установи Степан Дністрян. Вони відібрали зразки ґрунту для досліджень. На Тернопільщині зафіксували другий у цьому році випадок малярії. Про це повідомив сьогодні заступник директора обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Занедужала громадянка Нігерії, студентка одного з тернопільських вузів. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Аніна Дауда Іку разом з чоловіком приїхала на навчання до Тернополя 2 роки тому. Жінка чекає на дитину. Коли відчула, що їй погано, викликала швидку. Я не можу сказати, як і коли це сталося, бо ніхто не може знати, коли захворів. Я хворіла 2 тижні. Сподіваюся, скоро повернуся до навчання. Вагітну жінку доправили до пологового відділення 2-ї міської лікарні. Те, що вона хвора на малярію, з'ясувалося під час обстеження. З п'ятниці на суботу вночі гінекологи запідозрили малярію у пацієнтки, яка звернулася до них за медичною допомогою. Ми скликали консиліум, в тому консиліумі брав участь і я, і консилярно на підставі клінічної симптоматики і лабораторних даних була виставлена малярія. Завідувач акушерського відділення 2-ї міської лікарні Наталя Кузьмінчук розповідає, пацієнтка потрапила до них у важкому стані. Жителька Нігерії, вона поступила до нас 13 вересня в дуже важкому стані. В неї є перша вагітність, 33 тижні. Вона поступила з інтоксикаційним синдромом. Стан її різко погіршувався. Значить, кликали до неї сумішні спеціалісти, обласні спеціалісти. І жінка була переведена в палату інтенсивної терапії для спостереження. І виставлено їй діагноз малярія і малярійна кома. Була вона в нас дуже в крайньо важкому стані. Дякувати Богу, стан її покращився, вона отримала неспецифічне лікування, на даний час себе почуває задовільно. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Завтра Дауду Аміну Іко планують виписати з лікарні, каже завідувач акушерського відділення Наталя Кузьмінчук. Сьогодні у Тернополі в Палаці кіно імені Івана Франка відбулася репрезентація короткометражного документального фільму режисера, волонтера Української греко-католицької церкви Василя Возняка «Небо над головами». Василь Возняк разом з головним героєм стрічки бере участь в турі містами Західної України. Щось не так, десь не ми зараз в Тернопільському кінопалаці імені Івана Франка. Тут розпочинається репрезентація документального фільму Василя Возняка «Небо над головами». І починається на ці хвилини кліпом пісні, одноіменної пісні «Небо над головами» Івана Суська. Цю документальну стрічку знімали протягом 2 років. Початковий хронометраж – годину 20, режисер зменшив до 18 хвилин. Глядач, розповідає Василь Возняк, протягом такого часу не втомлюється і зосереджується на основному. Серед глядачів у їхньому турі є і підлітки, і діти. Діти задавали питання, бо були просто у нас деякі покази, де просто був мовчок, ніхто не задавав запитання, всі боялися. А там діти маленькі виходили, в них губи, руки трясуться, вони задають питання. І тут такі глибокі питання задавали. І я думаю, що є сенс показувати в школах. Наприклад, ми показували також в Кенівському СІЗО для підлітків цей фільм. Можливо, ми ще поїдемо по підліткових колоніях. «Небо над головами» – історія шляху до свободи реальної молодої людини. Хлопця Богдана з Прилуцької виховної колонії. І мені треба було героя знайти.
І я попросив, і мені запропонували трьох людей. Оскільки це закритий заклад, я не можу ходити вибирати будь-кого, кого я хочу. Мені дали трьох людей, і я, відповідно, коли налаштовував свою техніку, я пробував, хто може стати головним героєм, хто більш комунікабельним. І Богдан виявився напрочуд комунікабельним. І я тепер розумію, що це був здобуток, і це був мій бонус, тому що справді мені пощастило, він досить харизматична людина. І зараз на показах також з ним дуже цікаво їхати. Разом з режисером про фільм і про себе розказує його головний персонаж Богдан. Щоразу на репрезентації фільму у новому місці, каже хлопець, він промотує свою життєву стрічку того періоду. Якщо перший раз дивився, перші 2-3 рази дивився і плакав. Ну і Даша плакала, тому що їй це все близьке. І батьки плакали. Тобто перші 3 рази було важко. А потім більш-менш звикаєш і, в принципі, щось нове для себе знаходиш, тому що перебираєш кожне слово. Репрезентацію фільму у турі містами Західної України Василь Вознік своєю творчою командою почали у Львові, далі Дрогобич, Івано-Франківськ, зараз Тернопіль і завершать у Києві. А з нового року планують відвідати Східну Україну. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. У тернопільській школі номер 3 відбувся благодійний ярмарок у дружньому колі шкільної родини. У ньому взяли участь учні від 1 до 11 класу та їхні родини. Близько 1000 учасників. Вилучені кошти організатори ярмарку використають на допомогу дітям-сиротам, дітям вояків АТО та на розвиток школи. Ми зараз знаходимося у тернопільській 3-й школі. Це благодійний ярмарок колі дружньої родини. А оце солодка оселя 1-го Г. Вчорашнього вечора ми зібралися всією дружною сім'єю на кухні. Старша доця, менша доця, бабуся і мама. І в такому родинному колі старалися зробити щось таке веселе і цікаве. Бабуся брала горішки, потім намазувала їх шоколадом, робила тут носики і 2 очка. І посипала горіхами або кунжутом. Учасники ярмарки, учні і батьки перших 11 класів оформили фотозони, задекорували столи, приготували солодку випічку. Хочу звернути увагу, що наші першокласники навчаються лише 2 тижні, але вони вже вливаються у це наше дійство. І я би навіть сказала, що стараються зайняти власне таку провідну позицію. Є класи, які з року в рік є лідерами. Це, напевно, через те, що їм вдалося так згуртуватися. Це дуже смачні тістечка, вони складаються, вони политі шоколадом, а ще висівкою. А ось ці тістечка посипані зефіром. Нам дуже подобається ця ярмарка, мені і моїй однокласниці. Ми прийшли сюди, щоб продавати і всіх радувати, щоб вони спробували нові всякі страви. Такі ярмарки, каже мама десятикласника Ірина Гірняк, виховують дітей працею вдома і згуртовують у школі. Спочатку нерви і тривога була, але коли вже вранці сюди прийшли, настрій піднявся, тому що таке спілкування зближує дітей, батьків і вчителів одночасно. Підходьте, солодь, ліщі, все смачненьке, свіженьке. Учні 5-го В самостійно продають свої солодощі. Цей кекс, він пікся в духовці, тісто, потім сливове варення, крем і мигдальова стружка. Цих всіх солодощів цей сирник самий смачний. Тут є мастика і це ручна робота, навіть так сказати. Він дуже смачний, його дуже багато хто купляє. Мирослава Гиса, бабуся семикласника, розповідає, що 7 років поспіль, починаючи з 1-го класу онука, бере участь у ярмарку і пече святковий коровай з лялькою на ложці. Лялька на ложці. Колись давно, як виходила заміж дівчина з того одягу, що шили молоді, шили ляльку, ставили глечик і зверху ставили ту ляльку. А в той глечик насипали зерно, горіхи, сушені яблука, грушки.
Ціни на солодкі ярмарці – від 3 до 15 гривень. Ярмарка тривала 4 години. До кінця дня учасники і організатори підрахують кошти і розподілять їх на благодійність. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. У Тернополі біля пам'ятника Івану Франку відбулася всеукраїнська акція «Я хочу миру». 100 учнів Тернопільської школи номер 18 долучились до неї. Вони писали побажання військовослужбовцям, які передадуть їм на схід України. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. За моєю спиною збираються учасники всеукраїнської акції «Я хочу миру». Це учні 18-ї школи. За 5 хвилин розпочнеться спільна молитва за мир. Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми. До акції «Я хочу миру» долучився учень 2 класу Тернопільської школи номер 18 Олександр Рудяк. Я прийшов сюди на свято українське, свято День миру, щоб по всій Україні планував радість, мир, спокій. Учениця 2 класу Емілія Пасічник, дочка військовослужбовця Олександра Пасічника, який воював на сході України, пише побажання бійцям. Ми вирішила прийти, тому що мій тато був на війні, і я хочу, щоб всі повернулися тати додому. Учениця 9 класу Софія Паперняк прикріплює на дерево миру побажання військовослужбовцям. Дитина написала щастя і здоров'я людям. Я думаю, що це правильно найголовніше, що потрібно. В принципі, здоров'я перше мало би бути. Найголовніше, що потрібно людині. Я попрошу учасників, які займають місця, створюючи цей флешмоб, проговорити усім разом три слова, які об'єднають сьогодні не лише Тернопіль до цієї акції, а й усі інші області України. Я хочу миру! Я вважаю, що наша держава заслуговує на мир, що наше підростаюче покоління має бути щасливим, щоб їхні очі завжди були щасливі, сяяли, щоб їхні батьки були щасливі. І вважаю, що саме мир дає нам це щастя, це світло у майбутнє. Сьогоднішня акція присвячена Міжнародному дню миру. Власне, він відзначається 21 вересня, але сьогодні, 20 вересня, у Тернополі відбувається ця акція. Сьогодні хештег «Я хочу миру» об'єднав представників усіх громадських організацій, владних структур в усіх областях України. Люди, які живуть під час миру, не розуміють цінності, а тим більше, коли у нас в країні відбувається війна, цінність миру набагато підвищується. І тому сьогодні під час нашої акції ми об'єднали учнів, об'єднали представників громадських організацій, державних структур. Наші учасники будуть створювати за цим силуетом, намальованим ось тут на площі, символічного голуба миру. Така миротворча діяльність допоможе учасникам акції зрозуміти для себе цінність миру і ще раз дозволить сказати, наскільки мир – це важливо для кожного. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини. Зазначу, у 2001 році Генеральна асамблея ООН ухвалила постанову, за якою з 2002 року святкування Міжнародного дня миру має відбуватися щороку 21 вересня. В Україні День миру відзначають з 2002 року, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Це всі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами. На все добре.